Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному в студії Оксана Хлєбус, сурдопереклад Аліна Краєвська. І в цьому випуску ми будемо говорити про таке. Європейський банк реконструкції та розвитку дасть Херсону кредит у 10 мільйонів євро на закупівлю нових тролейбусів. Як у місті реагують на таку новину? Принцесою Всесвіту 2019 стала шестирічна херсонка Валерія Воробйова. Далі про ці теми поговоримо більш детально. Європейський банк реконструкції та розвитку дасть Херсону кредит у 10 мільйонів євро на закупівлю нових тролейбусів. За погодження кредиту з банком проголосували депутати на учорашній сесії міської ради. Які є думки щодо цього кредиту, дізнавались кореспонденти Суспільного. Комунальне підприємство «Херсон Електротранс» отримає 10 мільйонів євро та 1,5 мільйона гранту на закупівлю 50 тролейбусів, говорить директор підприємства Єгор Устинов. На сьогоднішній день в нашому парку працює 51 тролейбус. Щодня на лінії виходить 40 тролейбусів в робочі дні. В принципі, на сьогоднішній день можна говорити про те, що з 7 тролейбусних маршрутів забезпечений в повній мірі, тобто лише перший тролейбусний маршрут, там інтервал руху складає близько 5-7 хвилин, і безперечно для нашого комунального підприємства є гостра необхідність у поповненні рухомого складу для того, аби забезпечити всі 7 існуючих тролейбусних маршрутів, як мінімум 10 машинами на кожному. Це дозволить, знову ж таки, про те, що я сказав, зменшити інтервал руху між ними до 5-7 хвилин, зробити більш комфортними ці поїздки для наших містян. Проект депутатам представив радник міського голови Артур Мадетян. Очевидно, у нас є проблеми з громадським транспортом, і останні 2 роки про це дуже конкретно кажуть. Тому і на кінці прошлого року міський голова підписав угоду з Європейським банком на підготовку кредитування. Тому цю роботу ми, як і мали, виконали. Планується придбати до 50 тролейбусів. Це тролейбуси з системи кондиціонування, з низькою підлогою і з ходом на акумуляторах. Сума кредиту сягає 10 мільйонів євро під 5,75% річних, плюс ставка Євробор, вона зараз там 0,05%, тому суттєво не впливає на процентну ставку. Більше того, ми отримаємо грант 1,5 мільйона євро на модернізацію тролейбусної інфраструктури. Ці кошти підуть на розширення маршрутів. Ми загалом добудуємо 7 кілометрів в односторонньому вимірі. Це якщо в дві сторони, то 14 кілометрів близько того. І модернізуємо тягові підстанції. Голови бюджетної комісії Руслана Рубана вчора на сесії з поважних причин не було. Свою позицію він прокоментував телефоном. Як голова комісії і наша комісія, ми підтримали саме надання цього кредиту європейською структурою. Тому що ми вважаємо, що перш за все, я особисто вже на цьому наполягаю декілька років, нам потрібно розвивати комунальний транспорт. І поступово нам потрібно закуповувати і автобуси, і тролейбуси. Зараз у нас до кінця року надійдуть нові автобуси. Я дуже хочу, щоб ми в слідуючому році отримали нові тролейбуси і далі йшли в цьому напрямку. Людмила Чайка закликала городян прийти на сесію, щоб сприяти позитивному вирішенню питання з комунальним транспортом. Та є багато питань до самого проекту, говорить жінка. Я спілкуюся з водіями, з кондукторами, які працюють на комунальному підприємстві. Водії кажуть, що їм компенсували заборгованість за 2 місяці, кондуктори кажуть, що ні, і в них є заборгованість за вересень місяць. І потім ми знаємо багато випадків, коли давали гроші на компенсацію заборгованості по налогам. І досі ця заборгованість не була погашена. Тож ми маємо дуже багато питань до Єгора Устінова. За проектом передбачається, що частина пасажирів з маршруток пересядуть у тролейбуси. Та тролейбусна мережа не відповідає запиту, говорить Людмила Чайка. Якщо мені треба з пересадкою кудись потрапити, мені ще це вигідно з точки зору вартості проїзду. 2,5 на 2 рази – це 5 гривень, на маршрутці – 6.
Крім того, я там може втрачаю час, але виграю в грошах. Якщо вартість буде значно підвищена, як обіцяють там до 4 до 5 гривень, то я можу не отримати цю вигоду навіть фінансову і все одно користуватися маршрутками. Тож можливо не так значно вирости пасажиропотік, щоб комунальне підприємство могло власними силами сплачувати цей кредит. Тож частина буде виплачувати бюджет. Голова правління громадської організації «Транспорт Херсонщини» Володимир Молчанов, який сьогодні у відрядженні, нам прокоментував телефоном. Він вважає, що пасажиропотік збільшиться на 10% і «Херсон Електротранс» залишатиметься збитковим підприємством. Новими тролейбусами замінять старі. Я був завжди проти взагалі кредитування і взяття кредиту на закупівлю основних фондів. Оплата сум, кіло кредиту передусім, да? Вона буде відбуватися за рахунок не просто виручки підприємства, а за рахунок саме прибутку. Досі прибутку у нього не було. Воно було планово збитковим, йому дають компенсацію за перевезення пільговиків. Тобто для того, щоб його зробити прибутковим, треба як мінімум підняти ціну. Депутат Артем Кияновський говорить, що до проекту кредитування також мав багато питань. Вони були озвучені та не враховані під час прийняття рішення на сесії. В цьому рішенні нема підпису головного фінансісту міста, нема висновків юристів. І для підготовки цього рішення не було створено групу з залученням банкірів, які розуміються, що і в Європі теж є деякі такі вільні трактування, тобто інтелігентна корупція. Сьогодні можна було, ви бачите, в умовах взяти кредит без обтяжень в національній валюті. Можна було брати ставку меншу. А якщо це гарантує місто, то всі розуміють, що це 100% гарантія погашення кредиту. Тобто можна було оголосити тендер. І навіть українські банки от менше відсоток дали б ці кошти на придбання цих тролейбусів. Крім того, ця така сума – це 8% від бюджету міста. Місто могло б придбати ці тролейбуси, одразу закласти на січень 2019 року 240 мільйонів і придбати ці тролейбуси. Окрім того, незрозуміло, хто і як буде обслуговувати нові тролейбуси, говорить Артем Кияновський. Закупівлю здійснюватимуть фірми-представники банку. Кредит розрахований на 10 років. Олена Протопопова, Аліна Олефір, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, цей кредит надається комунальному підприємству «Херсон Електротранс» без застави та під гарантію Херсонської міської ради. За отримання кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку на нові тролейбуси вчора проголосувало 35 депутатів Херсонської міськради з 36. Обговорювали питання близько години. Принцесою Всесвіту 2019 стала шестирічна херсонка Валерія Воробйова. Титул дівчинка здобула на міжнародному конкурсі у Туреччині. Його організовує Всесвітня ліга краси та моди. Участь у конкурсі взяло 35 дітей з усього світу. З володаркою титуликою спілкувалися наші кореспонденти. Так, Лірочка, давай мама тобі трошки гарненько поправи. Красуня. Конкурс «Принцеса Європи» був у червні 2019 року у Коблево. І Валерія там виграла гран-прі. І нам дали запрошення на конкурс до Туреччини у місто Кушадасі. Цей конкурс проводиться вже більше 30 років. В цьому році в цьому конкурсі приймали участь більше 35 дітей з різних країн. Цей конкурс представляє Всесвітня ліга красоти і моди. Президент цього конкурсу Ашот Хачатрян. Best of the best, Little Princess Globe. Ваші аплодисменти нашій прекрасній учасниці з України. Ми завоювали дві перемоги. Перше – це «Принцеса Всесвіту 2019», і друге – це гран-прі «Best of the Best». Цих «Best of the Best» цих титулів дається всього 7 на мир, і один з них завоювала наша Валерія. У Туреччині Ліра з мамою пробули 2 тижні. Дівчинка говорить, що не лише брала участь у конкурсних завданнях, а й знайшла нових друзів.
Мені понравилось на цьому конкурсі, що там були дружні діти. Я познайомилась із Южної Африки, із Ізраїля, із Казахстана, із Монголії, із Турції. Моделінгом Лєра займається рік. Все розпочалось з дитячого садка, говорить мама. Дефіле «Дівчина-весна» в українському стилі. Тобто ми, матусі, готували нашим дівчаткам костюми. І на цьому святі, 8 березня, вони вийшли в цих костюмах і дефілювали. Це перше було у нас таке дефіле. Лєрі сподобалося. І потім нас запросили на конкурс «Принцеса Херсонщини 2018». І в цьому конкурсі він проводився в драматичному театрі. Вона здобула перемогу у своїй категорії. Вона отримала «Принцесу Херсонщини». І так ми пішли далі, далі. Як говорить мама, графік у маленької принцеси Всесвіту насичений. Уроки у школі, малювання та двічі на тиждень заняття в арт-студії. З Лєрою ми познайомилися біля року тому. Вона була ще дуже маленька, вона і зараз не дуже ще доросла, але вже подорослішала трошки за цей час. Вона дуже кумедна, дуже забавна, але вона дуже-дуже наполеглива, вона старанна, вона відрізняється від багатьох дітей її віку тим, що вона точно знає, чого вона хоче. Зазвичай п'ятирічні діти роблять те, що їм кажуть батьки, а Лєра точно знає, я це буду робити, це я робити не буду. З цього тижня Лєра розпочинає займатися танцями. Дівчинка говорить, що так вона готується до наступного конкурсу краси. Ми отримали запрошення до Туреччини, ну вже місто Бодрум. Це міні-міст світу 2020, який планується проводиться у травні місяці 2020 року. Валерія розказала, що встигати скрізь їй не важко, і поділилася з нами своєю мрією. Моя мрія – стати стюардесою. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. На цю годину в мене все. Зараз на вас чекає прогноз погоди. Більше інформації дізнаватися на нашій сторінці у Фейсбуці, на нашому сайті КС Суспільне Медіа. Слухайте Українське радіо Херсон.